Сьогодні в день. Програма «Радіо День» в ефірі першого каналу Українського радіо та на ЮА першому. Вітаємо всіх, хто нас дивиться і всіх, хто нас слухає. Ми нарешті разом і нарешті представляємо наш спільний продукт, нашу спільну програму. І настрій у мене причудовий, це можна було вже зрозуміти. Нагадаю, що звати мене Галина Бабій, допомагають мені в ефірі два режисери – Олена Кузнєцова та Ірина Нижник. Чому в мене такий хороший настрій? Та тому, що майже місяць заслужений академічний симфонічний оркестр Українського радіо гастролював в сонячній Італії, країні з високими музичними стандартами. Ми спостерігали за цими гастролями в соціальних мережах, ми читали відгуки самих оркестрантів, ми читали пости маестро Володимира Шейка, художнього керівника головного диригента нашого симфонічного оркестру. І ось сьогодні ми вибороли право на перший ексклюзивний ефір по поверненню наших музикантів з Італії, і саме у цій програмі. Настрій у мене причудовий, тому представляю вам гостя, народний артист України Володимир Шейко. Вітаю! Доброго дня всім. Бонджорно, як кажуть. Бонджорно, у вас і з Новим роком всім. Дякую. Ви якраз проїздили всі наші свята, і той перший праздник, і той другий ви вже святкували з нами. Ну і на третій будете з нами, я сподіваюся. Ну так. Отже, вітаю вас із успішним завершенням цього концертного туру. Дякую. Я вірю, що ви гідно представили не тільки українське радіо, колектив, а й всю українську культуру, як і завжди ставити перед собою завдання, виїжджаючи за кордон. Ваші враження від цього річного туру, адже ви не вперше в Італії? Не вперше, я там молодість провів колись в 90-х роках, і це для мене було. Італія – це є батьківщина мистецтва. Кожного разу Італія відкриває нові грані, і цього разу була дуже цікава подорож. По-перше, ми грали високоякісну музику з висококласними. Давайте одразу по програмі. Що ви представили? Ми грали, наприклад, у нас була програми дві. Був у нас Штраус окремо, небагато. Ну, який Новий рік без Штрауса? Да, це було Європа якраз без Штрауса в зоні Нового року. Не живе. Але і в нас були такі в фестивальному русі, ми брали участь в якому контексті? В контексті тому, що у нас було два солісти. Програма з одним солістом, з піаністом. Це Джузеппе Альбанезе, це зірка зараз італійська. І скрипаль Штефан Міленкович. Це по-моєму, ви з ним уже співпрацювали в минулих турах. Так, точно. Це дуже гарні, суперкласні музиканти. Нам було дуже приємно. І грали ми з програму Чайковського, ми грали з Альбанезе. Ми грали концерт Чайковського і симфонію номер 4. А з Міленковичем ми грали програму під назвою «Віва Іспанія». «Віва Іспанія». В Італії «Віва Іспанія». Да, де чомусь логіка? Це так вони де зробили. Логіка? Це для них ніякої логіки немає. Логіка в тому, що Іспанія для всіх вона якась екзотична. І це можна посперечатись навіть з продюсерами, ми говорили на цю тему. Але дуже цікаві твори, віртуозний скрипаль, ми грали з ним твори Сарасати, циганські наспіви та Кармен, фантазія, а потім ми грали симфонічні твори на іспанську тему. Там був і Гранадас, там був і Глінка, Ніч в Мадриді, Корсаков, іспанське капричо. Віртуозні гарні твори, де багато наших музикантів проявилися як солісти. Тому що майже у всіх іспанських творах використовується дуже активно складова сольних соло партій. В різних групах. Так, да, це дуже цікаво. І тому піднімав кожного соліста. І наш скрипаль перший, Володя Кирилюк, теж багато зіграв ціле соло в декількох творах. І вони, як колеги, вже спілкувалися з Міленковичем. Це було дуже цікаво і творчо. Скільки загалом міст ви проїхали? Ну, у нас було десь 10 концертів. Міст більше, концертів менше. Тому що були репетиції, були підготовка, якась переїзди. І цього року мене Італія ще вразила театрами. Бо ми багато виступали на півночі. І це якраз театри, де я починав свою діяльність з півночі колись. Так чого ж вас вразило? Ви повинні це все вже знати. Знаєте що, я почав з півночі і відразу спустився на центр колись. І працював багато дуже в центрі. А от на півночі в цих театрах, як Генуя, Дженова по-італійською, театр Карла Феліче. Це один з трьох найбільших театрів в Італії. 2000 глядачів. Уявляєте собі, яка кількість місць в цьому театрі. Він був заповнений, є відео, документальне підтвердження, що до нас люди ходять на концерти. Потім перший мій контакт був в місті Модена, де я жив в Павароті, де була компанія, з якій почав колись спрацювати, компанія
Ви знаєте, якщо ви вже, от ви сказали про місто, де народився Паваротті, і Андрій Мокрицький, наш звукорежисер, який супроводжував вас в цьому турі, я зателефонувала йому ще в суботу, очевидно, розбудила його, тому що він виснажений був переїздами автобусними вже по поверненню. Але я попросила оце слайд-шоу, яке він змонтував про виступ нашого оркестру в рідному місті Лучано-Паваротті, дати нам для ефіру, аби ми, власне, зрозуміли і ауру театрів і концертних залів Італії, і саму атмосферу виступів, і, зрештою, наш оркестр і самого маестро в контексті оцієї італійської високої музичної культури. Ми спробуємо зараз показати вам і це слайд-шоу, і послухати музику, яка його супроводжувала. А це саме є варіації на теми «Кармен» Жоржа Бізе, які виконував з вами Стефан Мілянкович. Мабуть, так. Я не пам'ятаю, що він записав. Але це наша музика, так. Наш запис. Так, давайте це слухати і дивитися. Ну, так, можна було б ще дивитися і дивитися, перейматися атмосферою різдвяних новорічних виступів нашого оркестру в Італії. Дякую Андрію Мокрицькому, нашому звукорежисеру, за чудове відео і змонтований ролик. Він став окрасою нашого ефіру. Ефіру, першого ексклюзивного ефіру з маестро Володимиром Шейко, художнім керівником і головним диригентом Заслужено-академічного симфонічного оркестру Національної суспільної телерадіомовної компанії України по приїзді з італійських гастролей. Отже, це було на батьківщині Лучано Паваротті. Далі, куди мандрували? І це театр, це міський театр. Про театр мовчіть, тому що просто це... Після смерті назвали іменем, дали ім'я театру Паваротті. Ну, логічно, як сказав би один мій колега. Перед тим була перед тим була Генуя, театр Карла Фелічі, ми грали програму зовсім іншу, з піаністом Джузеппе Альбанезе, це була, я вже говорив, Чайковський. 2000 людей, дуже цікавий театр, колосальне приміщення і колосальна кількість людей, теж можна побачити в Фейсбуці всі ролики з цього фільму, з цього театру. І після того був таке місто було як Кремона. Угу. Ми потрапили в Кремону, в казку, в рай для віолончелістів, скрипалів, альтистів і всіх струнних інструментів. І так сказало, що ми, ясно ж річ, що почали музиканти шукати відразу ж музей скрипки, музей Страдіварі.
Він називається музей скрипки, всі називають його музей Страдівари, але це він точно назва музей. Ім'я найвідомішого майстра. Так. І ми ще, шукаючи той музей, потрапили перед музеєм, потрапили в Ботегу. Я думав, що Ботега – це там, де які вино виробляють в Іспанії, а виявляється, у них Ботега чи Ботега по-різному звучить. Це там, де майстерня для скрипок. Ми потрапили, це прямо на центральній площі. Теж ми зняли на центральній площі, ми зняли фільм маленький. В другий фільм ми вже не покажемо, у нас є афіша. В цьому приміщенні був двічі Моцарт, Вольфганг. І ми познайомилися з майстром, і дуже цікаво для себе, ну, зрозуміли, як це виробляється, де італійці беруть те дерево. Є, виявляється, що такий заповідний ліс, заказник, де беруть тільки для скрипкової майстри дерева. Більш ніхто не має права там. До речі, до честі України мушу сказати, що в Кремоні живе один із українських майстрів, Олександр Матвійчук, який став визнаним майстром скрипкових справ на рівні італійців. Так. Він скрипаль, і він зараз на рівні з італійцями виготовляє скрипки. Це наша гордість також. А дружина його, співачка? Так, Надія Петренко. І це мій майстер Лютаю. До речі, Лютаю – це лютніст. Так у них майстер, хто виготовляє скрипки, не столяр називається, а Лютаю – лютніст. Так от цей майстер мені сказав, що тут живе український майстер, і тут Надія Петренко. І просто не було часу зустрітися, але це було для нас приємно. Ну, я робила з ним інтерв'ю. Свого часу. Бачите, як багато тем і ще є у нас для обговорення, і загалом, наскільки ми на сьогодні є цікавою, багатогранною культурою. І для себе, в першу чергу, адже ми от відкриваємо якісь речі для себе просто тут, в ефірі, і для світу також. Ще у нас є одна афіша, я прошу режисера показати, чудова афіша, власне, із піаністом, який з вами виступав. Це афіша з якого міста, якщо ви пригадаєте? Це театр Росетті, зараз я згадаю, це... До речі, прекрасні афіші, які дуже передають настрій самих приміщень, самих театрів, самих концертних залів, і зрештою, які передають енергетику і диригента, і виконавця, і самого колективу. Хто у вас цим завідує, хто ваші афіші супроводжує? Афіші, до речі, роблять італійці. І інколи дуже цікаві афіші, ми всі афіші збираємо креативні, нам цікаво, може використаємо десь в нашій діяльності, але вони до цього дуже ставляться дуже... якось дуже серйозно, да? Знає, ну, і дуже креативно. Очевидь, да. Вони взагалі, креатив – це їх історія. Ну, італійці, звичайно. Отже, ви знайшли, в якому це місті? Зараз скажу вам. Читаємо. Я пам'ятаю все? А що, не вже забувається так забувається швидко, багато такого. Зараз я а що ж пам'ятаєш? Що ж тоді найбільше запам'ятовується, якщо забуваються такі речі, як для якого міста розрахована ця афіша? Що тоді запам'ятовується? Боже, атмосфера. Багато міст було, слухайте. А запам'ятовується атмосфера. У цьому місті, та в Росетті, це перше наше місто було після нашого приїзду. Це там, де стояли у вас черги здоровенні, так? Черги стояли в місті Терні. Там, в місті Терні, це під Римом, зняли відео і нам передали, так що ми маємо професійне відео, багатокамерну зйомку, і готові, змонтоване, і вони дали матеріал, що наше на телебаченні змонтували. А в якому місті зал стоячи супроводжував марш Радецького, Штрауса? Боже, це останнє якесь, це Дмитро знімав Хоркін. Ну, вони кругом стоять. Ну, воно потрапило це в соціальні мережі. Вони кругом стоять, треба шукати. Ну, треба сказати, що для Європи марш Радецького завжди асоціюється з новорічним концертом. Ним закінчується знаменитий віденський концерт у філармонії. Завжди. І це завжди винахід диригента, як він його як актор продиригує. Це перлина музична, яка є невід'ємним символом новорічних різдвяних свят. Що цікаво? Цікаво те, що марш Радецького має грати австрійці. Правильно? Так давайте скажемо. Там, але чеку... диригенти різні диригують. Але диригенти різні. Ну, наші були не австрійці. І оце саме головне, от каже, що вразило. Вразило, не вразило, а дає гордість на те, що італійці, які приходять, красиво одягнуті. Вони дуже урочисті приходять на концерті. Жінки всі в хутраних шубах, там, в діамантах. Вони максимально готуються до цього. Є міста, от ми були в тому місці, де якраз була зйомка, де Дмитро знімав. 50 тисяч людей живе в місті, а в театрі тисячу. Театр заповнений. Кожна 50-та людина, я порахував, це один з під'їзду. Прийшов на концерт. З п'ятиповерховки. Уявляєте собі, яка щільність зацікавленості до музики. Я не кажу, що там все рай просто. Такого ніде не буває, є своє життя кругом. Але
цивілізованість населення висока. І південь взагалі, північ взагалі специфічна публіка. Вони такі начебто холоднуваті, вони зразу не кидаються на гачок, як кажуть. Вони стримано якось сприймають, а потім вони йдуть, вже вони заводяться. Отак само і публіка хорватська така сама. Вони такі начебто стримані на початку. Немає такого термінового відгуку, а потім вони йдуть вперед і вже ти їх завойовуєш. І цікаво те, що от в містах, де мали би виступати італійці, вони приходять на концерти урочисті, але вони в урочистому настрої, але вони приходять на концерти українців, які грають українці. Оце мене цікавить. Та, а що чому? Тут є... От чому? Що, ну... що таке вони демонструють, чи що вони говорять, щоб зрозуміти, що вони хочуть слухати українців? Я не думаю, що вони хочуть слухати українців, якось вони бачать. По-перше, як це... ви це ідентифікували? Я думаю, так. По-перше, ми там вже багато чогось там наробили в Італії, повертаємося в ті міста, де ми були. Хоча оці от Кремона, Генуя, Модена і там ще кілька театрів, де ми не були ніколи, і там багато було людей. Нас вже хтось знає. По-друге, давайте так, не забувати, що це ще, ну, мабуть, ми непогано виступали перед тим, це раз. По-друге, це ще є ім'я телебачення і радіо. І треба, щоб всі ми собі розуміли, що оркестр телебачення і радіо – це у світі оркестр першої лінії. Люди мають йти на якість і мають цю якість отримати. Я кажу, вони мають піти, як я кажу нашим музикантам, вони мають піти щасливі. Або здивовані, радісно здивовані, або взагалі щасливі. Так які вони йшли з ваших концертів? Вони зайдуть здивовані? Задоволені, здивовані. Там, наприклад, є рецензії, що вони багато виходять з посмішками, з такими просвітленням, які це пишуть італійські критики. До речі, критика. Це про італійську пресу ви кажете. Ми ще не маємо вибірки такої, так, із італійської преси, але я думаю, що вона би нам дуже і дуже згодилася. Звісно, і на нашому сайті, і на сторінці українського радіо у Фейсбук. І я думаю, що найближчим часом ми опублікуємо відгуки італійської преси про гастролі нашого оркестру в Італії. І от моя надмета така внутрішня, як українця, довести, не довести навіть, а показати, презентувати нашу країну у всіх спектрах. Вони не знають, що у нас виробляється найбільше літаків в світі, вони не знають, що наша країна єдина робить морський старт космічних ракет. Вони, коли я їм це розповідаю, поряд з тим, що вони послухали, вони просто відкривають очі і вони здивовані. Вони не знають, що перша фабрика комп'ютерів була зроблена в Радянському Союзі в Києві і так далі, і так далі. І коли вони бачать якість музичну, коли ми граємо музику Чайковського, якого дід був українцем і прадід був, і коли вони знають, що Прокоф'єв народився теж в Україні, Стравінський і так далі, що це пуп землі слов'янської, мистецької, культурної. Тобто для них відкривають очі, і вони... Це є пряма народна дипломатія, без всяких гачків, прямо від серця до серця. Оце для нас головне. Є люди, які працюють на будівництві, є люди, які грають симфонічну музику. Для них тоді вони стає нація ця органічна і така зрозуміла їм. Вони її не бояться, вони приймають її як свою. Мало того, що ще цивілізовану європейську ментальність українська і італійська схожа. Емоційність там, доброта там. Таке. Так що оце для мене важливо. Давайте нашим слухачам запропонуємо поставити запитання, якщо такі будуть, за номером 239-62-92, код Києва 044. І я сподіваюся, що вам теж цікаво дізнатися, як же виступав наш оркестр в Італії, як його приймали, і які плани у маестро щодо наступного відвідання цієї чудової, сонячної, висококультурної країни. Маестро. Чи плануєте ви ще одні гастролі в Італії? А, я думаю, що ми чекаємо запитання. Ну, якщо вони будуть, ми їх обов'язково візьмемо, але спочатку мої. По-перше, хто можливо, не плану... отримали якісь контракти, запрошення? Ні, ми не отримали, але ми плануємо. Ми маємо це організувати. Як казав Гоголь, мій земляк, Італія – родина моєї душі. Тобто, хто не планує повернутися в Італію, то треба кидати мистецтво, взагалі не займатися нілом, бо там все бренить, все пронизане мистецтвом. Коли це буде, я не знаю. Можливо, це буде через рік. Тому що пропозиції... Ми не думали зараз їхати в Італію. Ми там ще гачок зробили в Румунію. Ми думали їхати в Румунію, ще у нас був Китай на цей самий період. Ну, це трошки не по дорозі. Так, не по дорозі. Китай трошки гачок є. У нас є телефонний дзвінок. Доброго дня.
Доброго дня. Говоріть, будь ласка. Харків. Харків. Я хотіла спитати, можливо, вони просто відгукуються, колись уже чули ці інтонації, цю манеру виконання. Декілька століть тому, коли наші українці мандрували по всіх континентах. От. А якщо цього немає, то, можливо, просто вона співзвучна. Як і мова інтонації. Дякую. Дякую за цікаве запитання із Харкова. Можливо, італійці вже колись чули українську музику, коли українці мандрували з давніх давен по світу. Я так розумію, можливо, вони вже тоді відчули співзвучність нашої душі і милозвучність наших культур. Десь приблизно так, слухачка питає. За часів Бортнянського-Березовського, які разом з Моцартом отримували, власне, мені здається, на дні той же колегії отримували звання академіків Болонської Болонської академії. Я ще в 92-му році пішов шукати цю академію в Болонії. Знайшли? Знайшов. Таке невелике приміщення, але там є історія. 239-62-92 для всіх охочих зателефонувати. У нас ще є 3 хвилини програми, так що ласкаво просимо. Музиканти втомилися сильно, адже це переїзди, це кожна ніч практично в іншому готелі, це репетиції, це перенесення фізично, навіть інструментів, перевезення реквізиту. Я скажу, ми так попрацювали, що в мене був вибір, куди їхати. Було, я кажу, 3 країни. І ми там смоделювали так, що була Італія, трошки Румунії. Тому що Італія – це дуже цікава була по залах, по публіці, по зоні, де ми працювали. Ми працювали на центрі, на півдні, мало були на півночі. Зараз була північ, головні театри. Театр в Петруцелі, міста Барі – це один з тих трьох найпопулярніших театрів. Тобто все важливе було. Кругом публіка, гарне сприйняття. І тому музиканти, ясно, були втомлені, і я втомлений, але і піднесені. Дуже піднесені, тому що коли ти потрапляєш в атмосферу зовсім неадекватну, нестандартну атмосферу мистецтва, суперкласні солісти. Високу, да. Наповнену. Тобто таку, де ми рідко потрапляємо в нашому повсякденному житті. Це якесь піднесення, свято. Зрозуміло. Давайте послухаємо ще одне запитання. Хвилиночка, 30 секунд на нього. Слухаємо. Доброго дня. Вітаємо, говоріть. Шановний пане Сейко, скажіть... Ну, от не виходить у нас. Чи є ви ще, слухачко? Чи є ви на зв'язку? Швиденько. Я у нашому репертуарі українські твори, українських композиторів. Бо я знаю, що європейці, вони віддають перевагу європейській музиці. А чи якось ви пропагуєте українську? Зрозуміло, зрозуміло. Ага. Чи є у вашому репертуарі твори української музики? Ну, в нашому репертуарі, я не почув все запитання, але я розумію так. Значить, європейці... Ми намагаємось грати музику українських композиторів там, де ми є можливість грати за кордоном. Якщо приймаюча сторона запрошує нас і повністю сплачує, то вона замовляє музику, ясна річ. Наприклад, в Іспанії, але було таке, що, наприклад, в Іспанії дайте нам Тараса Бульбу обов'язково. І останні всі наші турне, які були, і минулорічна Італія, потім Туніс, там, Китай, це була кругом українська музика, звучала. Не буду зараз перераховувати, було і Ганна Гаврілець, і Савенко, і Тарас Бульба, Лисенко, і я думаю, чого. Що у нашої слухачки немає приводів сумніватися в тому, що оркестр виконує українську музику. Маестро, ми дуже швидко з вами говорили і дуже мало встигли сказати. Ой. Тому я буду вважати, що ця розмова стане лише... таким, знаєте, за тактом, як кажуть диригенти, для того, аби зробити цикл програм про гастролі нашого оркестру в Італії. Я щиро радію вашим успіхам. Дякую. Я дуже дякую, що ви найперше обрали програму «Радіо День» для розповіді про ці гастролі. І я сподіваюся на подальшу співпрацю і на слухацький інтерес. Маестро Володимир Шейко, народний артист України, художній керівник і головний диригент Симфонічного оркестру Українського радіо був з нами. Програму вела Галина Бабі. На все добре.